А в Херсоні протестують рибалки. Кажуть, вже третій місяць без заробітку. Щоб ловити рибу в промислових масштабах, їх зобов'язали мати спеціальний дозвіл. Але його не видає жодна інстанція в Україні. Наші кореспонденти вирішили зануритись в цю тему. У Херсоні зібралися рибалки з усієї області. Кажуть, акція попереджувальна. Вимагають від влади дозволити промисловий лов риби в дельті Дніпра. Нема за що навіть хліба взяти. Ребенку в школу, ребенка, и то даже... Детям в школу, там, в школу. Нема вообще чи. Элементарно. Они еще приехали и оштрафовали. За что? У рыбалок есть все дозвольные документы и лимиты на вылов рыбы. Проте, кажут, щойно выходят на воду, одразу же появляется охрана Национального природного парка Нижньодніпровський и выписывает штраф. Вы не должны людям запрещать работать, потому что у них в настоящее время есть все основания идти и работать. Національний природний парк Нижньодніпровський створили лише цьогоріч за указом президента. Дніпро від Каховської ГЕС майже до Чорного моря – це все територія заповідника. Співробітники парку вимагають у рибалок якийсь дозвільний документ від управління екології, але там таких не видають. Дозвіл екологія написала відповідь, що вона не уповноважена видавати таких дозволів. Екологія. Да? А дозвіл от риба, охрани є, все, ми працюємо, ми на 5 років дані до 2020 року. Національному парку це мало, кажуть, ні, треба той дозвіл, якого ще немає. Рибалки впевнені, їх просто намагаються позбавити можливості вести рибний промисел, адже національний парк ще до кінця навіть не зареєстрований і не має чітко окреслених меж. Хоча дирекція стверджує протилежне. Парк, виходить, користувачів промисловиків, выгоняет, вытесняет, а там ночами работают только браконьеры. И, соответственно, с этим платят деньги директору, и они будут ждать, может, зама, может, еще кому-то. Есть четкие межи, 80 177 гектар территории Национального природного парка. Тому, відповідно до діючого законодавства, стаття 91 про природозаповідний фонд – це порушення режимів території. В облдержадміністрації прийняли сторону рибалок. Тут згодні, дирекція парку не права. Вбачаємо непрофесійну роботу керівництва Національного парку Нижньодніпровського. Є правові колізії, які на сьогодні треба вирішувати. На сьогоднішній день немає точно встановлених меж Національного парку, що не дає права їм робити те, що вони сьогодні роблять. Чиновники з адміністрації навіть запросили рибалок на закриту нараду. У підсумку пообіцяли протягом тижня вирішити питання про вилов. Але рибалки попередили, якщо за тиждень проблема не буде вирішена, перекриють міст через Дніпро. Магда Краєв'яз, Кирило Ющишин, Ігор Попов, телеканал «Інтер», Херсон.